На сцені Харківської «Схід-опера» репетиція балету «Спартак». Вистава нова, прем'єру виконуватимуть два склади артистів. Один із виконавців головної ролі – повстанця «Спартака» Дмитро Васильєв. Я, во-первых, раб. Я, по-перше, раб, а по-друге, я повстанець. «Спартак» мені по душі близький. Я люблю такі партії, чесно кажучи. По духу похож. Я люблю такі партії, чесно говоря. Кохану «Спартака» Валерію гратиме на сцені Катерина Андренко. Це дівчина, яка була з ним від початку. Їх разом взяли у полон, до рабства, і вона його підтримувала у всьому, і у повстанні. Головний супротивник «Спартака» – римський полководець Крас. Його роль виконує Олексій Князьков. Він такий римський олігарх. Багато влади, багато грошей. Тобто я керую тут цимбалом, можна так сказати. В общем, я заправляю здесь балом, так сказати. На рішення римського правителя впливає одна із куртизанок – Сабіна, каже виконавиця цієї ролі Ірина Хандажевська. Я фаворитка Краса, найкрутіша куртизанка Рима. І, в принципі, дуже люблю виконувати такі яскраві, пристрасні, емоційні партії. Люблю виконувати такі от яркі, страсні, емоціональні партії. У цій виставі на сцену одночасно виходитимуть 200 артистів. Для них пошили близько 300 костюмів. Хореографію поставив Георгій Ковтун. Тут присутні багато різних технік танцю. Окрім техніки, присутня акробатика. Окрім акробатики, присутнє каскадерство. Повірте, дуже багато було травм якихось, адже у нас йдуть справжні каскадерські бої. Балет «Спартак», написаний вірменським композитором Арамом Хачатуряном, у Харкові ставлять вперше, пояснює диригент-постановник Дмитро Морозов. Я для себе це скромно визначаю як балет через дефіс, але з маленькою приміткою «Опера», тому що тут присутні дві наші солістки, і тут присутній наш великий хор. Через карантин прем'єру «Спартака» у Харкові переносили тричі, розповідає заступник директора «Схід-опера» Ігор Тулузов. Це у березні минулого року ми мали виставу, це прем'єру, але так склалося. Але сподіваюся, що нарешті ми все завершимо. Квитки, які на прем'єру глядачі придбали ще торік, перереєстрували, пояснює гендиректор театру Олег Оріщенко. Ми перереєстрували квитки і зробили розподіл глядачів таким чином, щоб це було в рамках обмеження 50% наповненості залу. За словами Оріщенка, «Спартак» – найдорожча вистава Харківської «Схід-опера». Його бюджет – майже 5 мільйонів гривень. Показати балет планують у 7 прем'єрних днів. Перший – 29 травня.